студії гості, я з приємністю хочу вам їх відрекомендувати. Це Роман Гавадзин, я вас вітаю в студії телебачення «Тисманиця». Добрий вечір. Микола Артюхов, я вас вітаю. Добрий вечір. І Володимир Цепій, вітаю вас. Добрий вечір. Усі ці хлопці були на Майдані. Тобто ми сьогодні поговоримо про те, які думки, які погляди, які відчуття принесли ці хлопці з Києва. Адже різні люди, в різних людей бувають різні думки, але всіх нас об'єднує одна тема – тема майбутнього України. Отже, ми поговоримо про Євромайдан. Романе, скільки разів ви були на Євромайдані і яке враження справив на вас Київ Євромайдану той? 5 разів я був на Євромайдані. Враження. Навіть там перші рази там бачив доброту добрих людей, які щось хотіли зробити для своєї держави. Ну, вже ті другі рази там вже були такі бойові дії. Ну, а як вдома рідні? От, наприклад, мама не переживала, чи ви не казали, куди ви їдете? Я спочатку казав, останні рази вже не казав, куди їду. Ну, а переживали вдома рідні, от, батьки? Так, звичайно, переживав. Як не переживав? Миколо, а ви які маєте враження від Євромайдану? Що ви винесли як людина, як молода людина? Ну, знаєте, винести, ну, лично, коли був мирний час, то було все нормально, було весело. Люди співали, танцювали. Ну, коли пішли з бойові дії, звісно, то вже було не до співів, не до танців. То вже тримали оборону досить довго. І досить було ще от перший день, коли пішли в Маріївський парк, то там досить важко було, дуже було багато мирних людей. Ну, довелося тікати. Ну, а там вже вечором, вже київляні почали допомагати нам, то вже трошки було легше нам протриматися. А ви мали якісь обладунки? Ви були одягнені щось? Так, я мав каску, мав бронежилет, правда, такий, що тільки можна від травматичної зброї захистити. А так. А от кияни як відносились до вас? Бо іноді в деяких засобах масової інформації говорили про те, що кияни незадоволені тим. Інші показували навпаки, що кияни з прихильністю ставиться. Дехто навіть казав, що якщо б не Київ, то наші майданівці там би не вистояли так би. Ну, звісно, якби не Київ, ми б не вистояли. Ну, можна сказати, що процентів 60, напевно, що за Майданом Києва. Mm-hmm. Ну, є такі люди, що і проти. Ну, це ж не всі. Є кожна своя думка, кожен має свій. Має право вибору, так. І всі одинаково мислити не можуть. Володимире, ви теж були кілька разів на Майдані. Тобто, маючи сім'ю, маленьку дитину, як вам вдалося тікати з дому на Майдани? Ну, це моє рішення було надзвичайно важке, тому що я бачу, як це сприймає моя дружина, як дитина бачить це по телевізору, але просто. Я і мої односельчани, ми інакше не могли сприйняти ті події, і ми мусили брати участь. І перші рази, коли я їхав, це дійсно було надзвичайно мирне зібрання. Люди були всі привітні, і це викликало десь в душі таку ейфорію і прагнення того, що дійсно відбудуться зміни на краще. Проте події, які склалися в подальшому, те відношення Януковича і його поплічників до мирного зібрання, воно поступово призводило до того, що люди більш радикально відносились до цих всіх подій. І вони були готові, що після тих перших жертв на Грушевського, люди були готові йти покладати своє життя тільки за те, щоб Україна дійсно змінилася. І це викликає десь почуття гордості за тих людей, які були на Майдані, за тих людей, які підтримували нас в Києві, які підтримували нас в наших домівках. І тому почуття у мене і у моїх друзів однозначне. Ми горді за наш народ і за те, що ми змогли піднятися на такий історичний здвиг. А скільки разів ви були на Євромайдані? Я був 3 рази. Перші рази я їхав у грудні тільки. Саме перший раз після того, як побили студентів, я на наступний день написав заяву на відпустку і поїхав для того, щоб якось внести свою лепту в ту боротьбу. Проте, коли я приїхав, там вже було мирний характер набрало наступні події, і тому я поїхав додому через декілька днів. Наступного разу я поїхав, як була перша спроба розігнати Майдан в грудні. Правда, коли я знову доїхав тоді в силу відстані, то знову все було мирно. І до того часу я вже сидів вдома, поки не відбувся штурм Майдану 18 лютого.
Тобто ви кілька разів їхали. Ну, ви знаєте, я так вже не першу веду передачу з тими людьми, які були на Євромайдані. І звичайно, що приємно, що люди не бояться, їдуть і немає відчуття страху. І практично всім я задаю одне й те саме питання. Чи не було страху? Чи страху за своє життя, за життя родини? Адже могли бути змінитися події, могли б початися тут, на Західній Україні, репресії. От, хлопці, до вас всіх одне питання. От, Роман, боялися ви, як їхали? Ну, такого ж страху не було. А ось ви, Микола, мали страх? Ні, ніякого страху не було. Досить спокійно відносно. Чи ви просто не усвідомлювали, що могла бути така от бійня, ні, що ну, стріляти? Ні, просто коли приїхав, ще був все спокійно, ще нічого не було. А вже коли почалось, то вже ще... Володимире, а ви відчуття, які мали? Коли я третій раз їхав, я цілий день просидів біля монітора комп'ютера і в інтернеті спостерігав все, що відбувалося біля Верховної Ради, у Маріїнському парку. І в силу своєї інформованості у мене певний острах був, тому що я розумів всю серйозність ситуації, яка склалася на той час в Києві, і теж доповідали, що можливе зачистка Майдану ту ніч. Ну, і ми бачили, як Беркут, як тітушки поводили себе з полоненими, і певно, що страх закрадався в мої думки, але в силу того, що якщо б не ми поїхали, не наші побратими, з різних областей України, бо там були люди і з Донецька, і з півдня України, і північ була представлена. В силу цього всього у нас була надія на зміни на краще. І ми вірили, що ми зможемо чогось добитися. Ну, Майдану, як такого вже нема, це вже є невеличка історія. Чи якісь такі ідеї, гарні от ідеї, ви реалізували в себе в селі? Адже ви всі з одного села, були всі кілька разів на Майдані, то в Старих Кривотулах щось таке майданівське ви внесли? Так, ми в силу тих подій, які відбувалися в Києві, ми згуртували актив села, зібралися на зібрання всі хлопці, які здатні якимись діями захищати свій вибір, захищати майбутнє держави, і ми зорганізували загін самооборони в селі. Там було близько півсотні здорових, молодих і трошки старших чоловіків, які вибрали сотника між собою, які зорганізували десятки. Тобто ми провели таку роботу для того, щоб структуризувати цю сотню і бути в будь-якому випадку готовими для того, щоб поїхати. І зразу, тільки відбулися ці події в Маріїнському, у нас 11 чоловік села, в такому мобілізаційному порядку виїхали в Київ. Тобто можна сказати, що Старі Кривотули – таке патріотичне село, яке в перші ж дні отих заворушень на Євромайдані люди туди їхали? Так, і Старі Кривотули, і інші села. Людей було дуже багато, було багато. Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина. Друзі мої з Чернівців багато були, хоча я тепер тільки знаю і дещо жалію, що я не зміг з ними зустрітися в ті такі тяжкі події там. Люди масово мобілізувались, тому що вони були проти цього режиму, були проти тих вбивств і того беззаконня, яке чинилось при попередній владі. Ну, ось ви, наприклад, Романе, ви не шкодуєте, що ви поїхали на Євромайдан? Це був такий ваш свідомий вибір? Це був мій свідомий вибір. Я їхав і закликав ще хлопців, аби підтримали. Тобто вам ніхто не платив гроші, не заставляв силу, як це подають інші засоби інформації, що нашим хлопцям платять суми, щоб тільки вони туди їхали. От, ви були там декілька разів перед камерою розвійте отой міф такий негатив отого. Грошей не платили. Та які гроші? Ми перший раз це було дехто навіть за свої гроші. В кінці листопада, як побили студентів, ми з друзями дивилися телебачення, у нас аж сльози на очах були. Ми зразу зібралися на другий день і поїхали в Київ. Так, ці події заставили плакати не тільки жінок, але й сильних чоловіків. І таких сліз не варто соромитись, тому що це є біда. Микола, а ви як їхали? От ви це свідомо робили теж? Так, свідомо все повністю. Все обміркував. Ну, можу вам тільки сказати, що ви молодці, що не перебуваючи, наприклад, ні в якій ні в політичній партії, ні силі, ви просто як свідомі українці їхали на те, щоб дійсно
повалити той ненависний режим. Сподіваємося, що в майбутньому все в нас буде добре. Я щиро дякую, що ви прийшли до нас на студію, розказали про ті події, адже треба розвіювати міф про те, що їхали туди за гроші, силою туди запихали в автобуси, щоб їхати. Розвіювати, тому що ці наші матеріали не тільки будуть дивитися в наш, на території нашого району, ми даємо їх на сайт Тисменського району телебачення, їх може бачити весь світ і бачать наші земляки, які є і в Америці, і в Європі, бо маємо відгуки про те, про наші передачі. І ми намагаємося з такими зустрічами доказати про те, що це є свідомий вибір молодих людей. І молоді люди, здавалося так, що наша молодь є така інертна, ініціативна. А ось ми перед собою бачимо молодих людей, які свідомо йшли на ті події, які відбувалися вже на Євромайдані, коли ці події були вже із зброєю, із пострілами, із смертями. Я вам бажаю здоров'я, хлопці, сподіваюся, що нація буде добре захищена, якщо є такі ось молоді люди. Дякую вам.